Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Студентський гуртожиток горів у Хмельницькому. Надзвичайники врятували 27 дівчат. Аварія із автівкою на іноземній реєстрації. Що робити і куди звертатись, якщо сталася така ДТП? Новини спорту. Джитсери краю привезли із Чехії 6 медалей. Гуртожиток торговельно-економічного коледжу горів цієї ночі у Хмельницькому. Надзвичайники врятували 27 студентів, 77 осіб евакуювали, повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, під час пожежі ніхто не постраждав. На місці події побувала і наша Надія Драганчук. Так зараз виглядає кімната жіночого гуртожитку Хмельницького торговельно-економічного коледжу на вулиці Тернопільській, 5, де вночі виникла пожежа. На момент займання в кімнаті нікого не було, повідомила завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Студентка Катерина Негодюк разом з трьома дівчатами в цей час спала у сусідній кімнаті. Каже, їх розбудив крик у коридорі. Почули, звичайно ж, крик з коридору. Там була паніка, всі кричали. Ми вибігли, побачили дим і відразу почали збиратися і вибігли. Частина дітей самостійно покинули приміщення гуртожитку, розповів начальник оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вадим Петришин. Інших, каже рятувальник, з чотириповерхової будівлі діставали за допомогою спецобладнання. Було врятовано за допомогою пожежних драбин 27 чоловік, 77 чоловік проведено евакуацію. На даний момент пожежа ліквідована. Ніч студентки провели у центральному корпусі торговельно-економічного коледжу. Зараз всі вони роз'їжджаються по домівках, каже завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Дітей відправили сьогодні додому на всякий випадок, щоб не було тут гарі, диму. Ну, діти, молодий організм, щоб цим вони не дихали. Вони повернуться з неділі в понеділок. Інженер з охорони праці гуртожитку Юрій Чорномазюк розповідає, у кожній кімнаті встановлені датчики протипожежної безпеки. Та, каже, спрацювали вони вже після того, як вогонь розгорівся. Щодо причин займання, припускає, воно могло виникнути через замикання в електромережі. На мій розсуд, що стара проводка і не витримало, десь пішло замикання по сіті, лишнього нічого тут немає, тільки холодильник там і комп'ютер. І це визначило досить. Був в зданні вже більше, ніж 55 років. За словами працівника прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександра Гулька, наразі причини пожежі встановлюються. В гуртожитку, каже його завідувачка, рахують збитки. Надія Драганчук, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. 600 дорожньо-транспортних пригод від початку року сталися у Хмельницькому. У 50 з них винуватцями були водії автомобілів, що мають іноземну реєстрацію. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Каже, деякі власники автівок з єврономерами намагаються покинути місце події. Віднайти їх важко, адже у поліції вони не зареєстровані. Як діяти та куди звертатися, якщо трапилася ДТП з автомобілем на єврономерах, дізнавалася моя колега Дарина Денисенко. Було пошкодження сюди, кришку багажника перефарбовував. Пошкоджена і внутрішня частина автівки, каже Юрій Коломійчук. За його словами, це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, в яку він втрапив у липні минулого року. Наближаючись до світлофору, побачив, що він вже зараз буде переключатися на червоний колір і, відповідно, почав гальмувати. Несподівано відчув, що ззаді удар. Вийшов з машини і побачив, що удар був створений, спричинений машиною на іноземній реєстрації. Другим учасником ДТП виявився таксист, каже Юрій. Аби той не зник з місця події, чоловік заблокував йому виїзд та поцікавився, чи є у нього автоцивілка. Таксист наявність необхідних документів підтвердив. Чоловіки викликали поліцію. Правоохоронці склали адмінпротокол та направили справу до суду. Винуватцем аварії визнали водія автівки на іноземній реєстрації. Далі Юрій звернувся до страхової компанії за виплатою, надіслав необхідну заяву та очікував на відповідь. Мені прийшов офіційний лист з відмовою від страхової компанії відшкодувати мої збитки, мотивуючи це законними і підзаконними актами про те, що даний автомобіль був ввезений на територію України нелегально.
За словами Юрія, відмовився компенсувати збиток і водій винуватись ДТП. Пояснив, що коштів у нього немає. Ми надіслали інформаційний запит до Української пожежно-страхової компанії, аби нам надали пояснення щодо відмови компенсації. Відповідь у зазначений законом термін ми не отримали. Адвокат Олег Савінський, котрий займається такими справами, каже, випадки відмови страхової компанії у виплаті не поодинокі. Вихід із ситуації – позов до суду. Лише суд може вирішити спір між ними і страховою компанією про те, чи є обов'язок у страховика виплачувати дане страхове відшкодування. Закон про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності не передбачає такої підстави для відмови. Тобто прямої відмови законом не передбачено і особа має захищати своє право у суді. 600 дорожньо-транспортних пригод від початку року зафіксували правоохоронці у Хмельницькому. У 50 випадках винуватцями були водії на євробляхах, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. І додає, власники таких автівок нерідко намагаються покинути місце події. Так, досить часто, саме 76 випадків з початку року було зафіксовано, коли водії намагалися зникти з місця події. До речі, 9 випадків – це саме автомобілі на євро-номерах так званих. Більшість ми знайшли майже в той же день, інших ще встановлюємо. Немає ніякої різниці, що це особа на автомобілі з українськими номерами, що не з українськими номерами. Тобто до всіх однакова відповідальність. Порадившись з юристами, Юрій звернувся до Моторно-транспортного страхового бюро України, аби там розібрались у ситуації. Ця структура керує роботою усіх страхових компаній в країні. Наразі постраждалий у ДТП водій чекає на відповідь. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини «Поділля-Центр». Про підозру оголошено 3 членам групи, яка за версією правоохоронців займалася незаконним виготовленням і збутом зброї. Про це повідомила речниця Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, 27 березня під час оперативної закупки затримано 3 осіб. До цього, за інформацією виконувачки обов'язків прес-секретаря прокурора області Наталії Гончарук, протягом декількох місяців правоохоронці фіксували, що члени групи збували автомати Калашникова, пістолети Макарова та Сталкер, а також саморобні пристрої для відстрілу набоями різного калібру. За фактом незаконного виготовлення та переробки вогнепальної зброї, Головне управління Нацполіції розпочало досудове розслідування. Центр надання адміністративних послуг сьогодні відкрили в Старій Сіняві. 19 фахівців надаватимуть понад 170 видів адміністративного сервісу, які до цього жителі об'єднаної територіальної громади отримували в різних інстанціях, територіально віддалених одна від одної. Облаштування ЦНАПу – спільний проєкт українських та шведських експертів з децентралізації і покращення обслуговування населення в питанні надання адмінпослуг. Із відкриття центру – Світлана Поробок. Анатолій Гринчук, фермер зі Старої Сіняви, як і інші мешканці селища, прийшов на відкриття центру надання адмінпослуг, поглянути на новий об'єкт та ознайомитися з його роботою. Чоловік каже, раніше потрібні довідки й дозволи брав у різних інстанціях. Чергів тут у нас аж таких нема було. Ну це ходанина, там знаходиться земельний, а пенсійний там, а всі ці розкидані організації. Це будемо ходити вже в одне місце, знати, що прийшов той, звернувся той, подав. Тепер понад 170 видів послуг надаватимуть в цьому центрі. Його керівник Наталія Куцоконь називає лише деякі з них. Соціальний захист, пенсійне забезпечення, реєстрація нерухомості, бізнесу, а також всі дозвільні документи, які видаються територіальними органами, реєстрація нерухомості та багато. Тобто майже всі послуги, які на сьогоднішній день можна було включити, ми передбачили. Працюють у центрі 19 фахівців. Спеціаліст із земельних питань Дмитро Сарчук каже, за послугами в його компетенції щодня зверталися десятки й сотні людей, а старе приміщення було затісне. Бували такі дні, що я навіть затрудняюсь, напевно, в 200 не вберемо. ЦНАП у Старій Синяві продумували, фінансували не тільки українські, а й шведські технологи за неурядовою програмою «ЮЛІД». Хмельницька область. У цій році у нас є 26 пілотів, 6 із 26 – це у Хмельницької області. Центр почав працювати сьогодні з екскурсії жителям громади та навчальних семінарів. Їх проводили для працівників Центру надання адміністративних послуг, працівники Центру місцевого самоврядування. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр».
Законність розміщення рекламних вивісок на об'єктах культурної спадщини перевірять у Хмельницькому. Про це нам повідомив начальник міського управління культури Артем Ромасюков. За його словами, банери з рекламою псують зовнішній вигляд історичних будівель і приховують фасад пам'яток. Зокрема, вивісками обвішані будівлі на вулиці Проскурівській, каже Артем Ромасюков, а також історичні об'єкти на Грушевського, Подільський та Кам'янецький. А це вважає посадовець порушення норм пам'яткоохоронного законодавства. Це десь порядка двох десятків наразі будинків, які були відфотографовані. Ми маємо отримати відповіді, наскільки законна та реклама розміщена на тому чи на іншому будинку. Ну і відповідно будемо приймати рішення. Будуть відповідні приписи, аби власники демонтували ці рекламні щити чи то іншу якусь продукцію. Ви дивитеся Подільську панораму, далі анонс її другої частини. Причину загибелі риби у селищі Базалія встановлюватимуть правоохоронці. Екологи готують документи до суду. У меню – салати та страви із риби. У Хмельницькому відбувся другий регіональний конкурс «Кращий кухар-юніор Поділля». Новини спорту. Джитси Рекраві привезли із Чехії 6 медалей. Правоохоронні органи встановлюватимуть причину загибелі риби у ставку селища Базалія Теофіпільського району. Про це нам повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. За його словами, таке рішення фахівці Держекоінспекції прийняли після перевірки водойми. У роботі підприємства, повідомив Олег Ліщук, виявили порушення природоохоронного законодавства. Тепер, каже, документи готують передати до суду. Фабрика відповідно до дозволів документів здійснює скидання з водоворотних род вод виробничих своїх у річку Случ, і нормативом гранично допустимого скиду передбачено норми тих речовин, які дозволяється скидати. В ході проведення перевірки виявлено перевищення нормативу гранично допустимого скиду по хлоридах, по хімічному споживанню кисню, що говорить про наявність токсичних органічних речовин по сухому залишку, це загальний міст речовин, які скидаються, та по залізу загальному. Нагадаю, мертву рибу у ставку Базалія Теофіпільського району селяни виявили 15 березня. До її загибелі, сказав місцевий житель Олександр Сивак, може бути причетна місцева трикотажна фабрика. На підприємстві це спростовують. За словами технолога фабрики Леоніда Реви, фабрика дотримується вимог поводження з відходами. У нас велика очисна станція. Кінцевим продуктом є технологічна вода. Звичайно, якийсь мінімальний там і чи запах, чи колір, він мусить бути, але природнім способом ця вода, потрапляючи в підземні води і потрапляючи в річки, вона очищається. Другий регіональний конкурс «Кращий кухар-юніор Поділля» сьогодні відбувся у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяли майбутні кухарі із навчальних закладів Хмельницької, Вінницької та Тернопільської областей. Всього 22 учасника. Конкурсанти мали швидко та якісно приготувати салати та страви з риби. Оцінювали їжу на смак та естетичний вигляд шеф-кухар хмельницьких ресторацій. Більше про конкурс розкаже Юрій Курочка. На приготування страви з риби за умовами конкурсу майбутнім кухарям дають 45 хвилин. Вона має бути смачною і мати вигляд ресторанної. Олександр Гуменюк із Хмельницького торгувально-економічного коледжу першим впорався із завданням. Хлопець розповів, що готує з дитинства. Весь вільний час проводить на кухні. Я готовив з дитинства, чесно. Мама особливо не може йти на роботу, вдома на кухні хаос. Там реально хаос. Мама приходить і каже зразу, що Саша був на кухні. Все. Учасників конкурсу не обмежували у виборі інгредієнтів. Катерина Горобець із Дережні готує морського ляща з лимонно-часничним соусом. Всі ми хочемо стати кращими. Я готую дораду з овочами. З любов'ю. Шансів виграти конкурс у дівчат менше, каже учасник із Тернополя Руслан Харій. Вважає, що у чоловіків більше кулінарної фантазії. Я не бачу жінок на кухні. Я вважаю, що чоловік має більше фантазію, щоб, наприклад, презентувати страву або додати там спеції якихось, більше її краще заправити, він її зможе. Краще жінка. Можливо, для кондитерських виробів краще жінка, але для такої кухні, на мою думку, краще чоловік. Готову страву куштують три члена журі, оцінюють смакові якості і естетичний вигляд, швидкість приготування і акуратність. Кращих обиратимуть за десятком критеріїв, розповідає голова журі Олена Потова.
Качество продуктів. Якість продуктів, підготовка дітей, чистота робочого місця. З чим вони експериментуватимуть, які саме продукти вони вибрали. На нас лежить велика відповідальність, бо не хочемо нікого образити. Приможці отримають медалі та сувеніри. Як ще заохотити учнів, кожен навчальний заклад обиратиме самостійно. Юрій Курочка, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. У номінації «Салати» перемогу у конкурсі «Кращий кухар-юніор Поділля» здобула Тетяна Петрук із Грицівського вищого професійного училища номер 38. У номінації «Риба» кращим названо Богдана Турта, учня Хмельницького центру професійно-технічної освіти. І до інших тем поскаржитися на порушення прав дитини у школі чи садочку хмельничани можуть телефоном. В обласному центрі запрацювала гаряча лінія для таких звернень, повідомила заступник директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За номером телефону 79-47-26 жителі Хмельницького можуть отримати інформацію щодо роботи шкіл та садочків, а також повідомити про корупційні випадки в освітніх закладах. Телефонна лінія працює щоденно, крім вихідних, з 9 до 18 години 15 хвилин. Арт-простір облаштовують учні Хмельницької школи номер 13. Кошти для створення нової локації збирали завдяки участі у конкурсі учнівських проєктів від молодіжного клубу розвитку, а також за допомогою громадської платформи GoFund. Як планують задіювати арт-простір школярі – далі у сюжеті Світлани Русіної. Арт-простір у колишньому кабінеті праці облаштовують у Хмельницькій школі номер 13. Одна з ініціаторок його створення, десятикласниця Анна Дацюк, розповідає, учні планують використовувати нову локацію як актову залу, місце для тренінгів і перегляду фільмів. Ми думаємо, будуть брейн-ринги, обов'язково це такі якби інтелектуальні ігри. Тут можуть бути різні майстер-класи. Заходи присвячені, наприклад, 9 травня. Кошти для створення арт-простору у 13-й школі збирали від осені 17-го року. 10 тисяч надійшло завдяки перемозі у конкурсі учнівських міні-проєктів від молодіжного клубу розвитку. Ще 30 тисяч назбирали за допомогою громадської платформи GoFundAd. Ідею створення креативного простору підтримали батьки школярів, вчителі, випускники та інші містяни, каже директор 13-ї школи Ніна Хулуб. Ми дану інформацію висвітлювали в Фейсбуці. Була досить велика залучена кількість доброчинців безпосередньо із жителів мікрорайону, із громади міста Хмельницького. За зібрані гроші закупили будматеріали і обладнання. Із встановленням 4 пластикових вікон та новою проводкою допомогли благодійники. Очікується, що актова зала швидко трансформуватиметься, зокрема для тренінгів, пояснює 11-класник Владислав Газда. Це має бути актова зала, яку можна буде там швидко трансформувати в лекційну, в тренінгову кімнату. Тобто там буде стояти сцена у тому кінці. Тут будуть стояти стільчики. Це у варіанті, якщо актова зала. Якщо буде тренінгова, будемо заносити сюди столи, певні стільчики будуть забиратися. Це не перша учнівська ініціатива у 13-й школі. Минулоріч тут облаштували еко-хаб. Кошти назбирали, утилізуючи непотріб, зокрема папір. У кожному класі тут встановили контейнер папероїд, розповідає учень 9-класник Володимир Марчук. Навіть якщо десь лежить бумажка, ми її підходимо і викидаємо папероїд. Потім це все йде на утилізацію і переробляється в нові зошити, книжки і так далі. Донині школа номер 13 у Лезневе була єдиною у Хмельницькому без актової зали. Відкриття арт-простору планується наприкінці весни. Світлана Русіна, Надія Куриляк, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. І до новин спорту. 6 медалей виграли джицери краю на міжнародних змаганнях у Чехії. На рахунку збірної області, а до неї увійшли 10 спортсменів, одне золото, 4 срібла і одна бронза. Кожен з учасників, за словами президента Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислава Рибака, провів не менше 3 сутичок. За медалі змагалися більше 3 сотень спортсменів. Якщо говорити про рівень дітей, то наші знаходяться на високому рівні. Завдяки тому, що у нас в Україні проходить багато змагань, ми не побачили там якихось складностей. Тут же тільки питання досвіду і, мабуть, трішки психології, тобто наскільки психологічно спортсмен готовий. А так, в загальному, у них гарний високий рівень, нам сподобалося, ми обов'язково будемо туди їхати. Наступні змагання з бразильського джиу-джитсу відбудуться в Хмельницькому. 31 березня тут стартує всеукраїнський турнір з цього бойового мистецтва. На участь у ньому, розповів Ростислав Рибак, зареєструвалися 350 спортсменів, переважно з центральних і західних областей України.
Чим вони цікаві? Тому що це два дня і одразу гі-ноу-гі, тому спортсмени, які люблять більше боротися в кімоно або без кімоно, або взагалі ті, хто просто люблять бразильське джиу-джитсу і не люблять ділитися на цих два розділи, то вони мають можливість виступити одразу у цих двох чемпіонатах. Ну і відповідно вже замість одної медалі чи двох привезти додому більшу кількість нагород. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.